Сьогодні ми беремо участь у засіданні клубу «За інтересами», де народний майстер Анастасія Коробан проводить майстер-клас з бісероплетіння. Що саме сьогодні роблять присутні, ми сьогодні дізнаємося. Скажіть, будь ласка, що ви робите сьогодні? Ми сьогодні на нашому майстер-класі виробляємо ось такі брелочки зайчика та ось такі котеня. Їх можна як брелочки, можна на гаджети повішати, або дитинки, або собі навіть. Дуже такі веселі звірятка. Скажіть, чому саме такі брелки ви вирішили зробити? Ну, тому що у нас скоро Пасха. І мені здається, ці звірятка будуть дуже гарно виглядати в цей день. Скажіть, чому саме бісероплетінням ви сьогодні займаєтеся? Ну, я бісероплетінням займаюся дуже давно в нашому місті, але мені дуже сподобався цей майстер-клас, цей зайчик, курочка, тому що це дуже символічно до Пасхи, до Великодня. І я хотів би такий зробити маленький сюрприз своїм рідним, маленькі брелочки. Такого я ще не робив, це вперше. Скажіть, а скільки часу ви займаєтеся бісероплетінням? Чому саме цим видом ви зайнялися? Ну, я в прошлому році займалася трошки, а це ще вирішила такі ще ігрушки мілкі зробити. Важко? Ну так, да, і зазріння, звісно, важко. Так. Трошки важко. Ви ще якісь роботи робили? Робила я дерево зробила з бісера. Зробила ще ромашки, пыталась зробити, але ще не закінчила. Може, коли ще закінчу. Любов Дмитрівна, скажіть, скільки разів на тиждень цей клуб «За інтересами» проводить засідання? Ми засідання проводимо щопонеділка та щочетверга. Всі присутні, які до нас сьогодні заходять на наше об'єднання любительське, тобто тут любителі в'язання гачком, спицями, бісероплетіння, вишивка бісером, а також алмазна мозаїка, які брали участь. Всі, хто до нас приходив, от ми вже цю картину завершили і брали участь майже 10 учасників. Потрішки. Саме цю картину робили 10 учасників? Так, да, да. Хтось з дерева, хтось ось вели поляну, хатинку, і тут вже завершили небо і це. А яким чином це робилося? Робиться определеним таким прибором, магнітом, береться мозаїчка того кольору і насаджується на квадратики. Так поступово. А, за рахунок магніту робиться? Так, да, так. Да, да. Тим більше хочу сказати, що у нас сьогодні присутня майстриня наша Вікренко Тетяна, яка брала активну участь. Вона цю картину майже закінчила, завершила її. Но вона також ще майстер по вишиванню бісером картини, яка вже зробила 3 вишивки по бісеру. І також брілки. Брілки ось вона зробила. Брілок з сердечком жовто-блакитний і також бере активну участь в проведенні майстер-класу. Вона виявила бажання і плетуть ось цих зайчиків, хто там у мене до пасхальних свят. Хто з майстрів бере участь? Активними в нас були Наталя Чабан, яка також вела і брилки, і жгути, і браслети. Це все з бісера. З бісера. Вела також ще майстер народна Сімонова Олена, яка також починала у нас, ми як волонтерка в'язали у нас шкарпетки і рукавички, і коврики. А потім ми вже сіли на от ці бісероплетіння. Їм дуже подобалось, вони поміняли профіль, і люди йдуть, тягнуться до цього, їм подобається. Я думаю, що коротають свою годину вільну, і вдома не скучно, і одиноким людям це є де себе подіти. Тому я запрошую всіх бажаючих, хто хоче, є бажання навчитися вишивати бісером, плести брілки, жгути, браслети, сережки, ласкаво просимо міський будинок культури, українську скарбничку.